Миті вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, 11 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Алгоритм отримання субсидій. Хто має змогу претендувати? Реконструкція лікарні, покращення умов у медзакладі, прощання з захисницею, вічна шана та пам'ять. Розпочинаємо випуск новин середи 11 вересня наступним повідомленням. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. Це перша подібна спільна поїздка глав дипломатичних відомств за останні роки. Я сьогодні в Києві з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, щоб підтвердити нашу єдину та залізну підтримку України. Ми повинні протистояти імперіалізму Володимира Путіна. Від цього залежить наша колективна безпека, написав він на своїй сторінці в соцмережі X. Шмигаль подякував за новий пакет військових підтримки. Минулого тижня Британія оголосила про надання ракет для протиповітряної оборони на суму 162 мільйона фунтів. Велика Британія також продовжить надавати військову підтримку в розмірі 3 мільярдів фунтів на рік стільки, скільки буде потрібно. Наголосив, що ми очікуємо на дозвіл Великої Британії завдавати удари далекобійною зброєю по військових цілях на території нашого ворога. Окремо проговорили забезпечення України системами ВПО, розповів Шмигаль. Сторони також обговорили ситуацію в українській енергетиці та як партнери можуть допомогти в цьому напрямку. Щоб розмінувати всю територію України, знадобиться майже 35 мільярдів доларів, розповіли у Світовому банку. Україна щороку втрачає 11,2 мільярда доларів через заміновані території, йдеться в дослідженні, проведеному спільно з Мінекономіки. Чернігівська, Сумська, Миколаївська та Харківська області втратили понад 20% ВВП. Місцеві бюджети цих регіонів не отримують майже 1,1 мільярда доларів податків через заміновані території. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. На Закарпатті стартувала 10-та міжнародна конференція гідроенергетиків. У центрі уваги представників влади, науковців, інвесторів та експертів – розвиток гідроенергетики у гірських регіонах. Сьогодні, маючи багаж даних і сучасних досліджень, використовуючи новітні технології продукування енергії з води серед найекологічніших способів серед відновлювальних джерел енергії, ми повинні скористатися нашими можливостями, щоб область загалом та територіальні громади, зокрема, були енергонезалежними. Удари ворога по енергосистемі країни чітко показали, наскільки це важливо, резюмував тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Фахівці Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області нагадують, незабаром стартуватиме опалювальний сезон. І поки є час, варто подбати про субсидії на житлово-комунальні послуги. Так, для домогосподарства, що отримували літню субсидію, розрахунок на зимній період відбуватиметься автоматично. Хіба що відбулися зміни у сім'ї, тоді треба звернутися особисто. А от надавачів, виконавців, управлінців комунальних послуг просять своєчасно надавати необхідну інформацію для призначення субсидій. Детальніше про це у сюжеті. Час подбати про субсидії. Опалювальний сезон не за горами, тож питання житлових субсидій стає дедалі актуальнішим для закарпатців. Розбираємо корисні поради від фахівців Пенсійного фонду краю щодо її призначення. Хто зараз отримує субсидію, вона була у них призначена на літній період. Незважаючи від того, чи вони отримують суму, чи так звану нульову, Пенсійний фонд автоматично проведе таким субсидіантам перерахунок. Тобто людям не потрібно звертатися до наших органів. Але є певна категорія громадян, яким все-таки потрібно звернутися, в яких випадках. Це можуть бути внутрішньопереміщені особи, це може бути особа, у якої змінився майновий стан, чи змінились суб'єкти домогосподарства. Звернутися можна у будь-який зручний чи найближчий з 13 сервісних центрів Пенсійного фонду краю, до ЦНАПів, а також до територіальних громад, які користуються електронними кабінетами на порталі Пенсійного фонду України. У нас порядка 16 ЦНАПів, включаючи територіальні громади, які мають уже зареєстрований кабінет, у нас з ними підписаний договір, і вони використовують функціонал пенсійного для зручності. Заяви на порталі можна подавати на призначення, перерахунок, субсидії чи пільги, а також на внесення внесення відомостей в єдиний державний реєстр пільговиків.
Фахівці нагадують, для призначення субсидій треба подати заяву та декларацію. Залежно від обставин можна додати інші документи: договір оренди житла, довідку ВПО, документ, що підтверджує факт використання газу, твердого чи рідкого палива, а за умови наявності заборгованості – копію договора про реструктуризацію боргу. Адже без цього у отриманні допомоги можуть відмовити. Після того, як людина звертається за призначенням субсидії чи пільги, є певна процедура, яку проходить її заява. Вона подає до нас заяву та декларацію і вказує бажані послуги, на які вона хоче отримувати субсидію чи ту саму пільгу. І на цьому етапі пенсійний фонд в автоматичному режимі формує файл-запит для надавачів так званих. Мова про великих надавачів послуг, як водоканал, електропостачальна компанія, газопостачальні та газорозподільні організації, підприємці, що займаються вивозом твердих побутових відходів, так і маленьких типу ОСББ, житлово-будівельних компаній тощо. Вони не є надавачами, але вони є управителями. У них є своя певна послуга на управління багатоквартирним будинком, і людина також має право отримувати на неї пільгу чи субсидію. Обмін між пенсійним фондом і виконавцями комунальних послуг може здійснюватися двома шляхами. З великими надавачами у нас є електронний обмін, з маленькими, такими як ОСББ, вони можуть вибрати для себе більш зручний. Це може бути електронний за допомогою порталу, за допомогою власного кабінету на порталі пенсійного фонду або в паперовому варіанті. Фахівці пенсійного фонду рекомендують усім ОСББ зареєструватися для зручності. З травня 2024 року на веб-порталі запрацював новий модернізований сервіс для роботи з надавачами житлово-комунальних послуг «Вітрина». Передбачає подачу раз в місяць до 10-го числа всіх своїх абонентів. Поясню трошки, в чому різниця між файлами запитами і вітриною. Файл запит – це йде на конкретну людину, яка до нас звернулася, або може бути ще масовий запит, це у нас йде на літній період, також вони йдуть надавачам. Але це тільки ті, хто зараз отримують субсидію або є заява, субсидія, пільга. Вітрина – це надавач раз в місяць, він подає нам всі свої дані. Він подає нам перелік всіх абонентів, і коли людина звертається у пенсійний фонд, ми надавача більше не трогаємо. Пенсійний фонд сам вибирає ті дані, які потрібні для призначення. Із 1030 надавачів послуг Закарпаття лише 263 зареєструвалося на веб-порталі електронних послуг. Левова частка з них – це понад 900, це саме ОСББ, що не користується кабінетами. Наразі можливістю електронного обміну даних у вітрині користуються всього 40 організацій, з них ОСББ – 10. Цілий відділ фахівців пенсійного фонду займається субсидіями. До слова, у краї понад 36 тисяч субсидіантів. Аби все було вчасно, варто вже подбати про надання інформації. У разі виникнення питань можна звернутися і телефоном. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Міжнародний валютний фонд підтримав підвищення податків в Україні та реформування митниці. Про це йдеться в прес-релізі МВФ за підсумками роботи комісії в Києві. Бюджет 2025 року має врахувати фінансові обмеження та цілі щодо забезпечення стійкості боргу. А рішучі зусилля щодо мобілізації внутрішніх доходів мають вирішальне значення, йдеться в документі. Він включає підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків на першу-другу групу ФОП, авансові внески на АЗС – 1% на всіх форм ФОПів третьої групи, 25% прибутку на фінустанови, щомісячна звітність ПДФО для економбронювання. Затримали колишню заступницю голови Волинської ОВА за підозрою в отриманні хабарів за ухилення від мобілізації, повідомляє СБУ. Будучи на посаді в ОВА за 5 тисяч доларів США, вона сприяла внесенню чоловіків у систему «Шлях» для виїзду за кордон під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів у благодійному фонді. Жінку відправлено під варту. Фахівці управління провели 187 моніторингів та 7 перевірок закупівель, під час яких виявили порушення законодавства у сфері закупівель загалом на 591,7 мільйона гривень. Завдяки контрольованим заходам відмінено 17 торгів загалом на суму 177,6 мільйонів гривень та у 50 випадках замовники розірвали договори на суму 124,8 мільйона гривень. Відшкодовано незаконних витрат та витрат за результатами перевірок закупівель загалом на 4,5
3,5 мільйони гривень. Вдалося попередити порушення під час закупівель майже на 302,3 мільйона гривень. Також вручено письмове повідомлення про підозру за результатами переданого правоохоронним органам аудиторського звіту. За допущені фінансові порушення 59 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, 4 посадовців – до дисциплінарної та 18 – до матеріальної відповідальності. Також за результатами ревізій та перевірок закупівель прийнято 9 управлінських рішень. Про це повідомляє прес-служба управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області. У Бергівській районній лікарні імені Бартолона Лінера працює сучасне реабілітаційне відділення. Відкрили його зовсім нещодавно, у травні цього року. Тут якісні медичні послуги в стаціонарних умовах можуть отримати люди постінсультного стану, ветерани, військові після поранень тощо. Докладніше про умови в медичному закладі розкажуть мої колеги. Функціональні медичні ліжка, оснащений сучасним обладнанням кабінет фізіотерапії, безбар'єрний доступ та мультидисциплінарна команда фахівців. Все це про реабілітаційне відділення Берегівської районної лікарні імені Бартолона Лінера. Тут провівся поточний ремонт, санітарна побілка, помінялася електропроводка і зробилися сантехнічні роботи. Зробився новий санвузол для маломобільних груп населення. Ну і далі пішла закупівля медичного обладнання реабілітаційного і устаткування. Наше відділення розраховано на 22 ліжка. Фактично, наші пацієнти все зроблено для того, щоб знаходилися в комфортних умовах і наші медичні працівники надавали їм кваліфіковану реабілітаційну допомогу. Послуги з реабілітації поки що надають виключно дорослим, але в подальшому планують реабілітувати і дітей. Штат включає в себе фахівців різних спеціальностей – від фізіотерапевтів та ерготерапевтів до психологів та логопедів. Зазвичай у нас 21, 24, 20 пацієнтів лікується в відділенні реабілітації. З них 6, 11, 12 пацієнтів є військовослужбовцями, решта пацієнтів – постінсультні пацієнти, яких реабілітуємо після гострого періоду інсульту, також пацієнти, які перенесли оперативне втручання на поперково-крижовому відділі хребта, також потребують реабілітації, відновлення. Як у військових, так і у постінсультних пацієнтів приділяємо багато уваги кожному пацієнту по суто по його проблемам. Наша мета – це покращення самообслуговування пацієнта, зменшення інвалідизації, покращення якості життя. Приділяємо увагу як психічному здоров'ю, так і фізичному. Все планується нашою мультидисциплінарною командою, працюємо злагоджено стосовно кожного пацієнта, розробляємо індивідуальний план і покроково кожного дня покращуємо якісь аспекти з його життя. Пан Сергій – військовий, втратив ногу під час виконання бойового завдання. На реабілітації тут вже не вперше. Умови відлічні, якщо тут навіть там потрібно, помимо там програми відновлення, тобто все допомагають, ніяких там питань немає. Тобто відношення дуже позитивне. По поводу відновлення, взагалі бомба. Тобто молоді спеціалісти, адекватні, тобто роблять максимально, щоб ми могли таку програму створити, щоб ми ходили там, ну, тобто розробляли, привикали, тобто ж не одного дня діло. Тобто доволі серйозний підход, і мені дуже подобається, тому, як ви бачите, маємо успіхи. А це пан Владислав. Чоловік так само отримав поранення на війні. Наданням послуг у центрі задоволений. Каже, допомагають всебічно. Лікування дуже добре. Потрапив я сюди з Мукачевського шпиталю. Військовослужбовець. Так, лікарі дуже добрі лікарі. Реабілітуюсь, займаємося кожного дня. Все дуже добре. Допомога є і психологічна, тому що після цих контузій і всяких бойових дій
трошки звикаємо до цивільного життя. Особливо пишаються тут простором з ерготерапії. Це місце, де пацієнти заново опановують побутові звички. Особливо доречна така терапія для людей після інсультів. Лікарі кажуть, улюблене місце пацієнток жінок – імпровізована кухня, обладнана таким чином, аби вони могли навчитися обслуговувати себе у буденному житті. Фактично задаємо просте питання, що ви любите їсти, вона потихеньку якось повільно розповідає, що каже, приготуйте. Вона, ну беремо мука, це дуже нервується, тому що вона не може відтворити це в пам'яті, і потім вона вже на наступний день, вона спокійно це відновила і каже, ми беремо послідовно мисочку, розбиваємо яйце, насипаємо муку, і вони задоволені, вони отримують від цього задоволення, коли вони розуміють, що вони можуть щось. Надалі реабілітаційне відділення планують осучаснювати ще більше, аби всі бажаючі пацієнти мали змогу повернутися до нормального життя. У психіатричному відділенні номер 2 обласного закладу з надання психіатричної допомоги міста Берегово, яке зараз знаходиться в Ужгороді, виявили порушення прав військових. Про це розповів представник омбудсмена в Закарпатській області Андрій Крючков. У відділенні виявили неналежне харчування, їжа зберігається та доставляється в пластикових відрах. Питний режим не забезпечено, питну воду вживають системи загального водопостачання. Висновок Держпродспоживслужби щодо якості води відсутній, негідні умови перебування та недостатня житлова площа не забезпечено приватність. Детальніше про зафіксовані порушення дивіться вже в підсумковій програмі тижня «7 днів». Продовж січня-серпня поточного року до місцевих бюджетів Закарпатської області громадяни та суб'єкти господарювання сплатили майже 5 мільярдів 710 мільйонів 144 тисячі гривень податкових зобов'язань. Про це інформує прес-служба головного управління ДПСУ Закарпатській області. У розрізі податків протягом 8 місяців 2024 року найбільше надходжень до місцевих бюджетів традиційно забезпечили платники податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, місцеві скарбниці отримали понад 3 мільярди 701 мільйон гривень ПДФО, майже 974 мільйони гривень сплатили суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування. Також серед лідерів з наповнення місцевих бюджетів податок на землю – понад 443 мільйони гривень. Днями місто над Латорицею прощалося з захисницею, військовослужбовицею Оленою Бабіцькою. Віддати останню шану з жінці прийшли рідні, друзі та побратими. Подробиці вже за мить. Зі сльозами на очах та смутком у серці рідне місто зустріло загиблу захисницю Олену Бабіцьку. У Свято-Михайлівському храмі відслужили панахиду за захисницею. За спокій її душі молилися рідні, друзі та побратими. Ну, представлю Єлену, браття та сестри, всі, хто її знав, хто поважав. Наша молитва сьогодні непроста, тому що часто ми молимося і просимо Бога, часто ми благодаримо Бога, але ця молитва за упокій її душі. І молимося, щоб Господь упокоїв її в Царстві Небесному. Олена Романівна Бабіцька народилася 20 січня 1971 року. Проживала у місті Мукачево, виховувала сина та донечку та раділа появі онучки. Мукачівка несла службу в лавах 128-ї Закарпатської бригади. Була хороброю, розсудливою та стійкою у власних переконаннях. Такою жінка назавжди залишиться в пам'яті тих, хто її знав. Неймовірна людина, дуже світла, позитивна. Ну, нам всім дуже-дуже шкода. Вона була просто якась, яка янгол просто. Постановила собі так, що коли в нашому місті Мукачеві помирають герої, то йду просто віддати останню шану. Люди навколишні бачили, якою ціною дається нам свобода. Олена Бабіцька була вірна військовій присязі та сумлінно виконувала поставлені військові завдання. Та внаслідок ракетного удару у Полтаві життя захисниці обірвалося. Трапилося це 3 вересня 2024 року. Прожила 53 роки. Народилася в Сибіріську, де закінчила інститут зв'язку. З 1993 року проживала в місті Мукачево. І з 1994 року і до самої загибелі вона служила у Збройних силах України, присвятивши цьому 30 років свого життя. Її служіння було прикладом відданості, сили і непохитності.
Мукачівка була прикладом справжньої української жінки – безстрашної, хороброї та сильної духом. Олена Бабіцька пішла життя надто рано – у віці 53 років. Ще розпівчуваємо родині полеглій, дякуємо героїні за службу, за відданість батьківщині та всьому українському народові. Пам'ять про її подвиги заради країни не будуть забуті. Вічна пам'ять та вічна слава. У місті Мукачеві Закарпатської області поліцейські врятували 23-річного чоловіка, який хотів вчинити самогубство. Юнак заліз на дах 9-поверхівки та мав намір стрибнути. Як повідомляє прес-служба Національної поліції України, повідомлення про громадянина, який заліз на дах багатоповерхівки, надійшло від місцевих мешканців. За викликом негайно виїхали співробітники сектору з протидії домашньому насильству. Там, на краю даху будинку, вони виявили молодого хлопця та розпочали з ним бесіду, намагаючись запобігти спробі самогубства, зауважили в поліції. Правоохоронцям вдалося встановити з чоловіком контакт та підібрати правильні слова, щоб запобігти трагедії. Громадянина спустили з даху будинку та передали медикам. Двох гостей краю, які забажали випробувати свої сили у стрімких водах Тиси, затримали військовослужбовці відділення Грушево спільно з співробітниками оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону. Про це інформує прес-служба загону. Затриманими виявилися жителі Вінниччини та Івано-Франківської області. До річки їх відвозив своїм транспортним засобом 60-річний житель Нижньої Апші, що на Закарпатті. За попередньою домовленістю, закарпатець мав сприяти вінничанину та івано-франківцю у незаконному перетинанні українсько-румунського кордону. Ділок планував заробити на своїх клієнтах 15 тисяч доларів. Попри те, що закарпатець спробував втекти, його прикордонники також затримали. За фактом виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники повідомили співробітників поліції. 38-річного жителя Хуста суд визнав винним у торгівлі метамфетаміном. Як зазначають на сторінці Закарпатської обласної прокуратури, закарпатець у період з 2021 до 2022 року продавав метамфетамін на суму 3400 гривень. Крім того, раніше чоловіка вже викривали на зберіганні заборонених речовин без мети збуту. За це у лютому цього року він також був засуджений до арешту. Свою вину в інкримінованому злочині житель Хуста не визнав. Проте суд виніс чоловіку вирок – 6 років ув'язнення з конфіскацією майна. До Дня Незалежності України урядом запроваджено виплата одноразової грошової допомоги ветеранам війни, родинам загиблих, жертвам нацизму та громадянам, що мають особливі заслуги перед батьківщиною. Цим займається Пенсійний фонд України. Для отримання коштів краянам відповідних категорій треба звернутися до головного управління установи на Закарпатті. Про розмір та механізм виплат детальніше у сюжеті. Від 450 до 3100 гривень. У такому діапазоні коливається розмір разової грошової допомоги до Дня Незалежності України, залежно від категорії утримувачів. До 3100 це отримують ті, які мають особливі заслуги і так же саме учасник бойових дій. Інваліди першої групи так само 300, інваліди другої групи мають 2900 і третьої групи мають 2700. Фактично ці виплати жертв нацистських переслідувань, у них порядка 450, вдови мають загиблі по 650 членів сім'ї виплата. Ще опрацьовується порядка біля 100 цих заяв, які подали особисто люди. І, відповідно, так же саме йде опрацювання тих, які подали черезкові частини. Майже 18,5 тисяч закарпатців вже отримали такі виплати у розмірі понад 21,4 мільйона гривень. Найбільше військових – 12,5 тисяч. 4 тисячі цивільних, понад 3200 – це представники силових структур. Понад 1600 – члени сімей загиблих. Найменше жертв нацизму. Інваліди, учасники бойових дій і так далі, категорії, які мене це мають право, до 1 жовтня можуть до нас звернутися в подачі цих документів. Щодо порядку самої подачі, то фактично по пенсіонерам, які у нас отримують пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або як ми називаємо цивільних пенсіонерів, по закону про військовослужбовців, фактично ця виплата автоматично.
Для отримувачів, які не є пенсіонерами, механізм подачі документів та виплати дещо інший. Вони є, скажімо, в воїнських частинах і захищають нашу державу на передових, по них подають на військові частини. На сьогоднішній день в області 32 військові частини, які подали нам так само пакет документів, і автоматично їм кошти переховуються їх не на бюджетні рахунки, де ця військова частина виплачує відповідно ті кошти. Разом з тим пенсіонери або інвалід, учасник бойових дій і так далі, які мають на це право, ті, які на сьогоднішній день не є пенсіонерами і не працюють, не служать, вони мають право самостійно подати до нас пакет документів. Понад півсотні осіб особисто вже звернулися до Пенсійного фонду краю, з них опрацьовано більше 400. Анастасія Пентик наголосила, хто має право і ще не отримав виплату до Дня Незалежності, може подати пакет документів з підтвердженням пільгової категорії до 1 жовтня 2024 року у будь-який найближчий сервісний центр. Опрацьовують заяви за принципом екстериторіальності, тобто фахівцями будь-якого регіону України. Розширюємо перелік цифрових документів у застосунку. Відтепер свідоцтво про народження, шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені завжди у вашому смартфоні у дії. Більше не доведеться шукати оригінали, коли працевлаштовуєтеся, оформлюєте пільги чи підтверджуєте зміну прізвища. А ще свідоцтво про народження дитини будь-якого віку підтягуватиметься автоматично за податковим номером. Достатньо авторизуватися в застосунку, і воно з'явиться в переліку документів. Це особливо актуально батькам, які змінювали особисті дані після народження дитини. Свідоцтва підтягуватимуться в дію автоматично, якщо у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян є інформація про свідоцтво та в документі вказано податковий номер. Ви громадянин України віком від 14 років і маєте верифікований податковий номер. Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій рекомендував скасувати вручення у школах золотих і срібних медалей державного зразка. Про це повідомила секретар комітету народна депутатка Наталія Піпа. За останні роки ми мали збільшення кількості медалей, але водночас освітні розриви і зниження рівня знань випускників шкіл за час ковіду і великої війни дуже великі. Ця система ще існує лише у пострадянських країнах, написала депутатка у Фейсбук 11 вересня. Таке рішення допоможе зекономити кошти держбюджету. Натомість успішних випускників школи зможуть відзначити власними відзнаками. Як повідомляв освітній омбудсмен, у 2023 році держава витратила 1,8 мільйона гривень для закупівлі 21 тисячі медалей, а у 2022 році 1,77 мільйонів гривень для закупівлі 20 тисячі медалей. Якщо раніше медалі давали певні привілеї при вступі до закладів вищої освіти, то зараз отримання медалей не має жодних переваг. Водночас такі переваги залишаються при вступі до закладів професійної і професійно-технічної освіти. В рамках проєкту «Встановлення сонячних електростанцій для лікарень», який реалізується громадською організацією «Екоклуб» за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, було відібрано КНП «Ясінянська міська лікарня» Ясінянської селищної ради. Ясінянська селищна рада забезпечила співфінансування даного проєкту, а саме витрати на виготовлення проєктно-кошторисних документацій, капітальний ремонт даху об'єкту, монтаж сонячних панелей, авторський та технічний нагляд проєкту. Реалізація проєкту стала можливою завдяки вчасно перекритому даху міської лікарні, який надав можливість реалізувати наступний проєкт по впровадженню енергоефективних заходів у будівлю лікарні. Засоби гігієни, ліжка та необхідні речі для комфортного перебування у лікувальних установах. Вантаж з Італії до України традиційно зустріли представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Більше про волонтерську взаємодію у наступному сюжеті. З Італії до України щопонеділка на Закарпаття прямує вантаж, який для військовослужбовців збирають волонтерки – уродженки міста Мукачево. Нашої волонтерки з Італії, з міста Пескара, гуманітарну допомогу, яку збирають там українці, італійці, вони гуртуються. Минулий раз приїхали холодильники і пральні машини, сьогодні медичні кроваті, зондове харчування для хворих, які не харчуються після операцій важких, медицина, харчі.
І на наступний тиждень уже знаємо, що знову буде медицина їхати. Доправляє цінний вантаж пан Олег. Чоловік-перевізник та на безоплатній основі допомагає з транспортуванням гуманітарної допомоги ще з початку повномасштабного вторгнення. У четвер, а поїхали ми вже у суботу. Туди возили ми людей, назад возили багаж. Ну, ми в Італію їздили, ми лише з Італії. Привезли речі. Що там ще у нас? Медицина. І от ліжка передала наша знайома волонтерка. Чоловік зізнається, інколи трапляються затримки через ситуацію на кордонах. Проте зараз щастить працювати оперативно, згідно графіків. Більш-менш кордон зараз нормально. А спочатку, звісно, возили продукти в основному, потім трошки люди видихлися, зараз возимо вже що є, що передають, возимо. Наразі найбільша потреба у харчуванні, медичному обладнанні та засобах гігієни, кажуть волонтери. Тому після отримання вантажу намагаються оперативно передати його в заздалегідь визначені установи. Сьогоднішній вантаж передадуть у госпіталь. Це піде на шпиталь і важко поранених в шелтери і переселенцям одяг і продукти харчування. Збирають, грузять машини і водії з Чернівців привозять. Наразі зусилля волонтерів зосереджені на допомозі та підтримці лікувальних установ, де проходять реабілітацію наші захисники. Тому спільними зусиллями намагаються закрити потреби закладів і полегшити перебування поранених. У Фінляндії відбувся чемпіонат світу з важкої атлетики, на якому виноградівець Михайло Гал виборов золото, ставши найкращим серед майстрів цього виду спорту, чим вкотре підтвердив свій статус чемпіона. Михайло Гал є співзасновником громадської організації «Спортивний клуб важкої атлетики «Атлант», чемпіон та рекордсмен Європи. Михайло Михайлович народився і зріс у багатодітній сім'ї у Виноградові. Тренером з важкої атлетики і власним прикладом для синів був батько, який виступав на різних змаганнях. Навіть у 72 роки піднімав штангу. З 6 по 8 вересня поточного року в селі Негровець Хуського району Закарпатської області проведено військово-патріотичну гру «Карпатський щит» імені швеця Владислава Патрона, учасниками якої стали як закарпатці, так і гості з інших областей України. Владислав Швець – мукачевець, голова Закарпатського штабу дитячої військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який загинув минулого року у війні з ворогом. Протягом 3 днів вихованці вчилися працювати в команді, екстрено реагувати на нестандартні ситуації, надавати домедичну допомогу собі та тим, хто поруч і потребує її. На шляху маршруту учасників чекали локації, контрзасадна підготовка, тактична медицина, коригування та радіообмін, транспортування потерпілого, на яких вони вже мали можливість практично показати засвоєні знання, а інструктори мали змогу оцінити їхні дії, інформує Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. Таким повідомленням завершу випуск новин середи. Дякую за увагу. У студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І традиційно зустрінемось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!